Після постійних обстрілів цього тижня обласна влада вирішила, дітей з прифронтових територій треба вивозити. За ними вирушили волонтери, представники влади та поліцейські. Ось вони стукають у ворота жінки, яка живе сама з дитиною. Мати їхати і кидати свою хату не хоче. Ми вийдемо самі. Коли? Ну, якщо буде щось дуже страшне. Ні, страшне вже. Даю там життя, питання. Все. Кому я там де нужна? У мене тут дому, у мене тут там все. І не будинку не буде, і життя не буде вашого, і дитини. Здравствуйте. Київське управління поліції. Начальник кримінального приміщення Олександр Вишневський. Давайте так, я зараз дзвоню чоловіку, він приїжджає і нас вивозить сам. Батьків доводилося вмовляти і переконувати. Та все ж з цього будинку правоохоронці забрали двох дітей. Та й саму малечу подекуди доводилося заспокоювати. Ми ж не врачі, ми уколи робити не будемо. Ні-ні-ні. Ми... Оцей дядька більше їх боїться. Ця евакуація пройшла спокійно. З трьох сіл вдалося вивезти більше як 10 дітей. Їх буде поміщено до нормальних умов, де вони будуть перебувати та чекати, поки не можна буде повернутися назад. Це не останній виїзд поліцейського підрозділу, бо тільки на території Вовчанської громади під постійними обстрілами нині залишаються 194 дитини. Світлана Шикера, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».